Знаємо, що у вас і ця ніч була неспокійна. Які є деталі? Ну, в цій ніч у нас було два прильоти. Один прильот був, це три ракети попередньої інформації, не остаточна. Ракета С-300, була Стіпнянська територіальна громада, в 2:20 десь приблизно вночі був прильот. І у нас в результаті цього прильоту до 20 будинків постраждало. Зараз працює комісія, яка підраховує всі збитки і руйнування. Два дома повністю зруйновано, ще два дома, там десь приблизно 50% зруйнування. Інші дома, будинки постраждали, це дахи, вікна, там, як завжди. Але це таке, ми б відбудували. Ми втратили двох людей. Це чоловік 46-го року та жінка 52-го року. Та одна жінка у нас попала в лікарню. І інформація у мене на 6-ту ранку, я там заїжджав в лікарню, питав, вона була на операційному столі, зараз її прооперували, вона знаходиться в реанімації. А другий прильот, це був обстріл артилерійськими снарядами, це була Білінківська територіальна громада, село Беленька. Там постраждали деякі будинки, але там у мене на радість немає ні поранених, ні вбитих, нікого немає. Пане Олеже, ми пам'ятаємо удар напередодні. Декілька днів тому, точніше, коли окупанти вдарили по готелю «Рикардце» Запоріжжя, які наразі є деталі, у якому стані поранені? Там у нас постраждало порядка 19 людей, звернулись за допомогою, та ми втратили там одну жінку. На зараз ситуація там, частково люди вже виписались, пішли додому, частково ще й прибувають, тому ну, там загрози життя з тих, які звернулись, немає. У нас ще ж було в четвер і в середу, у нас же ж там на Шевченківському мікрорайоні також були постраждали. Тобто на цьому тижні нас так дуже пообстрілювали, і у нас дуже багато втрати. Там дівчина одна 19 і одна 21 роки. Такі дуже тяжкі втрати. Пане Олеже, а з чим ви пов'язуєте, що ось така збільшилась інтенсивність обстрілів по Запоріжжі? Чи тут проблема в протиповітряній обороні? Чому? Чи це посилило все-таки? Ні. У нас специфіка така, що нас обстрілюють ракети С-300. І оскільки вони стріляють з Токмака, а це приблизно там 60-70 кілометрів до міста Запоріжжя. Час прильоту 45 секунд, хвилин, розумієте, ой, секунд. І тому не встигають ніякі системи ПВО зреагувати на ці ракети. І поки ми не звільненням Токмак, у нас буде от така проблема. Тому нам вкрай важливо відодвинути лінію фронту за межі міста Токмака, і тоді місто Запоріжжя буде вже більш-менш безпеки. От ви зазначаєте, так, пане Олеже, що 45 секунд – це час прильоту ракети С-300. А як люди діють? Вони залишаються в своїх будівлях? Тобто вони просто фізично вони не встигнуть добігти до укриття. Як ось цей процес відбувається? Як ви його налагодили? Які люди самі хвилюються за свою безпеку, і вони ніч проводять десь в бомбосховищі або в укритті, тоді їм не потрібно нікуди встигати. А коли люди вдома ночують, то їм потрібно дуже швидко спуститись під підвал. Тому якщо підвал знаходиться в цьому ж будинку, деякий час є. Тому що, от дивіться, от ця ракета прилетіла вперше 19 хвилин, друга – 21 хвилину, і третя прилітала 24 хвилини.
Тобто, якщо перша прилетіла, то до третій у них є можливість спуститись і збити. Тому тут вкрай важливо, щоб саме люди були дуже дисципліновані і вони знаходились або в укритті, або укриття давало їм таку можливість швидко спуститись в них. Як ми вже переконалися, що окупант завдає ударів по мирним жителям, по цивільній інфраструктурі, і всі розуміють, про це і говорять і в Офісі Президента, і вище керівництво нашої країни, що ворог буде вдаватися до масованих атак по Україні цієї зими, цієї осені. Чи готується Запоріжжя вже до зими? Якщо так, то як? Весь рік ми готували всі об'єкти критичної інфраструктури, ми їх закривали різними різноманітними засобами. Я не хочу зараз розповідати, так, що це було. Це було такі плановане мероприятие, це і з обленерго, і з облгазами, і з водоканалами. Ми відпрацьовували ці важливі пункти. Також зараз ми прорабатуємо сезон, і ми розглядаємо декілька варіантів того, щоб отримати це тепло. Це і твердопаливне топливо, це і пелети, і вугілля, і дрова. Це газове теплопостачання, там за счет газу. Це і за счет електрики. Якщо буде десь які там перекриватись, одно буде випадати, то ми будемо намагатися іншими додавати ці послуги. У нас є багато ще генераторів, які ми накопичували на протязі всього року, і будемо їх також використовувати, будемо робити запаси і жидкого пального. Тому там дуже такі багаті заходи, які би там деталізовано, я не хочу про це казати, тому що ворог так він же шумніший, все одно, яким би він там не був, за півтора роки він там 10 разів робить помилки, але на 11-й він вже робить висновки і вже поступає по-іншому. Тому деталізувати плани заходу я не хотів би в прямому ефірі. Так, 100% ми не недооцінюємо ворога і, звичайно, приховуємо ту інформацію, яку йому в жодному разі не потрібно чути. Але от хотіло вас ще дізнатися наступне. Ці люди, які втратили свої домівки, бо багато зруйнованих будівель наразі так у Запоріжжі. Чи відбуваються ремонтні роботи з цими людьми, їх кудись переселяють, тому що ми наближаємося до холодів? Зруйнованих будинків або під'їздів, які дома пройшли вже експертизу, і там вже зроблені проекти, і по цим будинкам у нас в місті Запоріжжя йдуть вже будівельні роботи. Там і на Застафонській, якщо пам'ятаєте, це така багато під'їздна була 9-поверхівка, там Сталіварів 16. Якова-Новіцького будинок, проспект Соборний, там Кияшка 22. Тобто всіх будинків, які там порядка 7 будинків, вже є проекти, і в цих будинках ведуться роботи по там встановленні буде під'їздів, які зруйновані, або от Сталіварів 16, там знесли там трьохпід'їздний будинок. І знесли третій під'їзд повністю. От цей третій під'їзд буде встановлюватися. На проспекті Соборному також цілий під'їзд злетів, на Якова-Новіцького. І ці будуть під'їзди встановлюватися повністю. Будівельні роботи йдуть. Президент поставив завдання до кінця року закінчити. Тому працюємо. Разом на перемогу. Працюємо. Дякую вам, пане Олеже, що знайшли час та долучилися до нашого теру. Тримайтеся. Все буде Україна. Олег Буряк, голова Запорізької районної державної адміністрації. Дякую.